Слава Богу. Слава Богу. Я зачитаю два місця Слова Божого. Перше, це книга Буття, 27 розділ, з 18 вірша. І прибув він до батька свого та й сказав: «Батько мій». А той відказав: «Ось я, хто ти, мій сину?» А Яків промовив до батька свого: «Я Ісав перворідний, я ж робив, як сказав ти мені». Друге місце. 32 розділ Буття, з 27 вірша. І промовив: «Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря». А той відказав: «Не пущу тебе, коли не поблагословиш мене». І промовив до нього: «Як твоє імення?» Той відказав: «Яків». І сказав: «Не Яків буде називатись же імення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав». Я думаю, що серед нас немає людей, які не знають ці місця Слова Божого. Я ще з самого дитинства пам'ятаю, що Яков – обманщик, що як він заробив перворідство. І я так само другий в сім'ї, і в мене є старший брат. І я завжди, Яков був для мене негативним прикладом. І я завжди, все життя, так, знаєте, пам'ятаю про те, що треба бути слухняним, батьків обманювати не можна. Але знаєте, брат, сестри, я хотів би більш, може, детальніше розглянути цю ситуацію. Трохи далі в одній із книг «Малих пророків» говориться про те, що Господь каже, що Ісава я зненавидів, а Якова я полюбив. І от дивіться, брат, сестри, цікава ситуація. Яков говорить до батька свого: «Я Ісав». І потім починається, отримав він благословіння, іде з дому, тікає від брата, іде до Лавана, 7 років працює за одну дружину, 7 років за іншу, 6 років працює за те, щоб мати якесь господарство, 20 років пройшло. Потім він повертається від Лавана, повертається назад до батька свого і має зустрітися вже із Ісавом, і тут Господь його перепитує. Каже: «Так як твоє ім'я? Як тебе звати?» А він каже: «Я Іаков». Знаєте, брат, сестри, я так думаю, дивіться, 20 років пройшло, і Господь, який хотів любити Іакова, він не міг його любити, тому що він назвався Ісавом, а Ісава Бог зненавидів. І знаєте, дивна ситуація, хоча ми знаємо, що Господь його дуже сильно любив, ми знаємо, що Господні благословення були на ньому, але я думаю, що у Господа для Якова, можливо, був кращий шлях для того, щоб він міг отримати благословення. Тому що ще з самого початку, коли вони ще не народилися, пам'ятаєте, було матері його сказано, що два народи, що молодший він буде більшим і так далі. І у Господа було благословення для нього заплановане наперед, якби він не захотів бути Ісавом. Знаєте, брат, сестри, пригадується інша історія. Пам'ятаєте, у царя Давида було у нього багато було синів, але два таких яскравих було у нього хлопця. Одного звали Авісалом, іншого звали Адонія. І вони дуже сильно хотіли бути батьком, хотіли бути царем. Пам'ятаєте, як Авісалом, батько сидить на царському, можливо, троні, судить народ, вирішує справи державні. Авісалом стоїть, можливо, біля ворот Єрусалиму і бачить, що люди йдуть до царя, щось, якесь питання вирішують. І він каже, що ви знаєте, туди не йдіть, там немає до вас діла. От якби я був царем, я би ваше питання вирішив. І написано, що він таким способом крав серця у народа Божого. І знаєте, дивна така ситуація, ніби здається вже Авісалом виріс до того рівня, щоб стати царем. Да, ми знаємо, що за що Давида ці спіткали події, але знаєте, брат, сестри, я хотів би звернути увагу більше на Авісалома. Дивіться, він сказав, що я хочу бути Давидом, я хочу бути царем, от він не такий, а от я буду краще, я хочу на його місце. І знаєте, що Господь, знаючи про те, що Давид, ви знаєте самі, вояк від юності своєї, і самого дитинства, як не ведмедя, то лева, то ще кого-небудь, овець свої захищав. Пройшов час, коли він став воєначальником у Саула, пам'ятаєте? І вже він тікає від Саула, скільки тікав, але приходить
приходять філістимляни до ізраїльського народу. Йому жалко їх, знаєте, жалко як тих овець. І він знає, що вони його видадуть. Він знає, що... Але все одно йде і захищає їх. Ну, серце в нього таке було. Господь його так виховав, що він став такою людиною. І знаєте, проходить час, і Господь каже, ну, так, попускає Авесолома, каже, ну, раз ти хочеш бути царем, ну, давай спробуй, без питань. Давай, одну битву, виграєш чи ні? І знаєте, брат, сестри, що стало, пам'ятаєте, да? Що коли всі йшли на війну, то вони, ну, я думаю, ви знаєте, що коли солдати йдуть на війну, то їх підстригають. Знаєте, для чого? Для того, щоб не було різних проблем. А цей воєначальник, він забув постригтись. Знаєте, в нього було дуже довге волосся, яке зіграло з ним злу шутку, і він загинув. Хоча, здається, ну ти ж такий крепкий, так сильно себе ніс, але знаєте, Господь його так, ну, ви знаєте, його життя так закінчилось. Потім згадаємо Адонію, пам'ятаєте, сильно хотів він був, вже об'явив себе царем, зацарював цар Адонія, і тут йому прийшлося тікати від Соломона, іншого царя, і він зразу здався. Хоча, здається, Давид скільки років тікав від Саула, знаючи, що він буде царем, він, ну, не здався, правда? Він лишився вірним Господу. Знаєте, брат, сестер, чому я це говорю? Ми сьогодні люди молоді, можливо, багато сьогодні серед нас молоді. Це приємно, це радує серце. Але знаєте, так часто буває, що ми у відношеннях з нашими батьками, у відношеннях із служителями церкви, з тими, хто поставлений старшим над нами, ми часто хочемо бути на їхньому місці. Нам здається, ну що той служитель сказав? Хто такий пресвітер? Це я краще розбираюсь за нього. Хто такий мій батько? Знаєте, ну, наприклад, батько мені щось сказав, а я такий, ну, в своєму серці кажу, ну що мій батько, я на його місці. І знаєте, проходить трохи часу, Господь каже, ну як тебе там звати? А я вже кажу, та ні, мене так як звали, так і звати, я вже не батько. Знаєте, брат, сестри, пам'ятаю, мій батько розказував таку історію з його життя, коли він, ну каже, ну завжди вчили, зрозуміло, слухатись служителя. Він каже, підготував так проповідь дуже крепку про те, як, ну, про достовірність Біблії, як до невірчих людей. І знаєте, він так підготувався і думав, буду говорити в зібранні другим, щоб, ну, було більше часу, щоб можна було, ну, про це сказати. І каже, така ситуація, підходить до нього пресвітер, каже, будеш говорити другим. Він каже, добре. А потім під час зібрання він до нього пише йому записку, каже, будеш говорити третім. А він так розстроївся, каже, ну як це, тут домовились, що я другим буду, я таку проповідь підготував. А він каже, що третій. Він тоді йому пише записку, що я, мабуть, не буду сьогодні говорити. І каже, так дивно, тоді це були часи радянські, ну, в нашій місцевості, я не знаю, як де, у нас ходили вчителі, ходили якісь там парторги у зібранні, перевіряли, чи є діти, хто на зібранні що говорив, ну, знаєте, приходять такі люди. І каже, дивно те, що другий проповідник закінчив проповідь, чиняються двері і заходять ці люди. І каже, і в мене така думка, думаю, ну от би я зараз би третім став би і говорив би те, що їм треба. Але знаєте, я вже ж відмовився. І каже, мене почала сильно совісти, думаю, ну це ж я не послухався пресвітера. Пресвітер сказав третім, а я, ну, йому Господь чомусь так на серце поклав. І каже, і сижу, і думаю, Господи, а хто ж до них тепер буде говорити? І знаєте, каже, встає брат, якого, ну, ніколи не було, ну, здібності до того, щоб ці, ну, питання якісь розбирати десь в науку, щось. Каже, він встає і починає проповідувати рівно те, що я готував. І каже, він говорить до тих людей, і каже, бачу, як вони червоніють, як їм соромно, вони розвертаються і уходять. І знаєте, і він каже, я зрозумів, що не можна дозволяти собі не слухатись пресвітера. І знаєте, він нам, ну, завжди казав, каже, коли керівник молоді тебе підходить, будеш там проповідь говорити, завжди будь готовий, треба це зробити. І знаєте, я так почав собі помічати, думаю, ну от буває таке, знаєте, що там чи настрою немає, ніби здається готовий, але підходить тебе служитель, каже, іди скажи слово. І знаєте, я так пам'ятаю, що завжди найбільш благословенні ті хвилини, коли ти у послушанні поступаєш перед Божим лицем. Не обов'язково це якась там така, знаєте, десь там проповідь Євангелія для якихось невіруючих людей. Брать, сестри, може це якась проста справа домашня. Але знаєте, коли ти не став на місце свого батька, коли ти не став на місце свого служителя, а коли ти знаєш, що ти Яків,
Коли ти знаєш, що ти Авесолом, чи Адонія, чи, можливо, мене Андрій звати, чи, можливо, когось інакше звати. Знаєте, коли ти є на своєму місці, то тоді Господь може тебе використовувати. А коли ти підносишся, то Бог не може тобі дати благодаті своєї. І знаєте, браті і сестри, як би мені хотілося, щоб і для вас побажати, щоб, браті і сестри, наш послух перед тими людьми, перед якими нас Господь поставив, браті і сестри, він відіграє дуже важливу роль. І знаєте, я пам'ятаю, мій батько, здається, вже багато було йому років, і ми так жили з його батьками в хаті. Хата була така ще совхозна, невелика була. І так дітей у нас більше ставало, а тих там було там три кімнати жилих. І батько хотів добудувати ще дві кімнати до хати, щоб можна було більше для дітей. А там на тому місці ріс дуже великий горіх. І він дуже багато приносив горіхів, і таке дуже гарне дерево. І щоб добудувати ті дві кімнати, потрібно той горіх зрубати. І знаєте, а батько, як батько, знаєте, мій дід, то йому дуже подобалось, знаєте, ще довоєнні ті дерева там росли, дуже гарні такі. І йому дуже жалко було того дерева. І от мій батько декілька років ходив до нього і просив. Каже, давай, може, зробимо, зрубаємо його, добудуємо. І знаєте, прийшов час, коли він побачив, що дійсно сім'я збільшується, потрібно це. Зрубали вони той горіх, я ще пам'ятаю, здоровенне було дерево. І знаєте, добудували ті дві кімнатки, потім далі. І знаєте, батько моєму не раз казав, що ти свого батька слухаєшся? Він же ж старий вже, йому вже там за 70, а тобі вже скоро 50. Чого ти до нього все питаєш? Але знаєте, брат і сестри, я тепер бачу благословіння в тому, що він слухався свого батька. Тому що він свого батька слухався, а його слухаються його діти. Тому що, знаєте, це благословіння. І знаєте, коли ми сьогодні, маючи, можливо, молоді роки, можливо, маючи якийсь багаж знань у своїй голові, можливо, Господь нас наділив якоюсь мудрістю. Браті і сестри, нам потрібно думати скромно, як пише Слово Боже, по мірі віри, браті і сестри. Не мечтати о собі, знаєте, не підноситись над іншими, а особливо пильнувати за тим, щоб бути на своєму місці. І браті і сестри, тому що Христос говорить, що каже, пастир добрий, да, знає овець своїх по імені, правда? Він кличе тебе, там, наприклад, мене кличе Андрій, а я лізу десь, знаєте, якусь прірву. А я думаю, що я, наприклад, не Андрій, а якийсь там Василь Васильович, да? А я собі йду і Христа не слухаю. І що тоді робиться? Тоді Христу приходиться ввечері, перерахував всіх, нема його, пішов шукати. Повертається, каже, знайшов заблукавшу вівцю. Браті і сестри, а як би добре було, якби я був на своєму місці і чув слова пастиря мого доброго, і не пішов би в ту біду. І знаєте, і була б радість для мене, що я би відпочивав разом з іншими вівцями, можливо, в кошарі, в безпеці, знаєте, можливо, вовки навколо мене б не кружляли, і, можливо, ніякого переліку б не було. Але, знаєте, зрозуміло, що пастир добрий, він, як Якова, через 20 років перепитав, як його звати, щоб благословити, браті і сестри. Він і для нас знаходить шлях для того, щоб нас благословити. Але, браті і сестри, як приємно, коли, знаєте, ми пізнаємо волю Божу для свого життя. Коли ми знаємо, як нас звати, ми знаємо голос доброго пастиря. І знаєте, я не раз, ми, Слово Боже, дуже-дуже багато прикладів знаємо. От для прикладу про Ілля. Скажіть, браті і сестри, живе у Ізраїльському царстві, столиця Самарія, нечестивий цар Ахав, роблять зло, поклоняються Ваалам, Астартам, Єзавіль там незрозуміло, що робить. Як про Ілля, а він живе серед того народу. Піди в Іудею, там цар Йосафат, там поклоняється Богу, там храм святий, священники служать Господу. Ілля, йди. А в Іллі він розуміє, що Господь його поставив на те місце, саме в Ізраїльському царстві, бути перед Божим лицем. І він до кінця своїх днів, аж поки за ним колесниця небесна не прийшла, він служив Господу там, де Господня воля була для нього. І тому, браті і сестри, таке для вас побажання, щоб ви не називались чужими іменами. Браті і сестри, пильнуйте, щоб ми, сверніть свого серця, ходили перед Богом. А Господь знає, коли нас поставити на яке місце, коли ми вже вірні малому, Господь дасть для нас щось більше, браті і сестри. Але як важливо, коли ми знаємо волю Божу, коли ми чуємо голос доброго пастиря, він знає нас по імені, браті і сестри. І як приємно, що йому не приходиться нас перепитувати, що йому не приходиться нас десь шукати, заблукавши, браті і сестри. А що, він покликав, ідемо відпочивати. Пішли відпочивати, як і всі вівці, браті і сестри. Не виділятись, не тікати, не витворяти, що не що зрозуміло. Тому що, браті і сестри, зрозуміло, що ми на перший погляд багато що знаємо,
але досвіду у нас багатьох просто немає, особливо молодих. І тому, браті і сестри, хай нас по цьому благословить, щоб цей Іаков був для нас таким прикладом, що не варто 20 років називатись чужим іменем, якщо Господь тебе полюбив, спас, помилував, саме отакого. І Господь із тебе може зробити кваліфікованого працівника. Він не обов'язково вибирає таких людей, які все вміють. Він вибирає таких, з яких зможе зробити таких людей, які будуть угодні йому і зможуть йому служити. Амінь.